Всім доброго дня, з вами канал GameZone, я Олександр, і в нас на обзорі новий, самий такий потужний трактор російського виробництва на заводі Кіров його роблять. Кіровець К744, зараз я вам його покажу, мод ви зможете скачати у мене на сайті, ссылка буде під відео в описі. Ну тут просто написано Кіровець К7, до нього так само входить ось цей рекомплект, зараз покажу вам трактора. Дуже хороша деталізація, можна вибрати тонірівка вікон, як я зрозумів, колеса поставити і два двигуни на вибір. Один 350, другий 428 коників, і так само його можна фарбувати. Ящик з інструментами, я його не купив, не поставив на цей трактор, але штука дуже прикольна. Можна ремонтувати трактора, він ставиться ось тут. І так само чистити його від пилюки. Там є спеціальний обдувач. Сам трактор з 1С моделлю працює добре. Можна відкрити капот так само. Ось тут є ремінь, щось можна перевозити. Будемо перевіряти на його, скажімо, його потужність і тягу. Дуже велику кількість я тут колодок нагрузив. Підчепив до його. Не знаю, чи потягне він їх, бо це дуже багато. Там стоїть масей Фергусон, він їх, ну скажімо, не тягнув. На місці стояв переважності. Надіюся, і трактор сильніший. Так, двері можна відкрити. Салон дуже прикольний. Озвучка. Нажимаємо кнопку X. Відкривається капот, і так само воздушний фільтр зараз почне вийматися. Кришки відкрились, ну це таке. Двигун Mercedes-Benz. Так, хай закривається все. По салону у нас тут якась шторка видвигається. Ось. Одне вікно відкривається. Не вікно, а двір. Ну то нібито все. Ага, тут таке віконечко. Так, що, пробуємо тягнути. Тягне. Сильний трактор. Чому я не перевіряю трактора десь там на полі, як він там море і все таке? Тому що кожен плуг має, скажімо, різні властивості. Один потребує одної потужності, інший другий. І по цьому важко зорієнтуватися. А от по наших колодочках можна визначити, наскільки трактор є сильний. Багато колод, значить трактор, і трактор їх нормально тягне, не буксує і не стоїть. Значить трактор відповідно потужний. Зараз я відчеплю це все. Дуже озвучка в салоні, так мені подобається. Швидкість його висока. Сорок п'ять кілометрів. Ой-ой-ой. Навіть так можна. Нагадаю ще раз, модифікацію ви зможете скачати по посилці під відео. Ось такий був коротенький відеообзор. Слідкуйте за моїми іншими відео, підписуйтесь, звісно, ставте лайк. Всього вам доброго і до побачення.